вечора в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Пенсіонери з понаднормовим трудовим стажем отримуватимуть більшу пенсію. В Миколаїві відбувся конкурс художньої творчості серед людей з інвалідністю. тисяч миколаївських пенсіонерів з понаднормовим трудовим стажем від учора починають отримувати підвищену пенсію. У середньому виплата збільшилась на 23 гривні. Людмилі Лисюк, 64 роки. За 30 років трудового стажу жінка отримує пенсію розміром 1760 гривень. З 1 липня їй нарахували підвищення виплати на 67 гривень. Трудовий стаж у мене 30 років. Трудовий стаж у мене 30 років, 5 з них – медичного стажу і 25 – педагогічного. Я працювала вихователькою у дитячому садку. Працювала на півтори ставки завжди, але пенсія у мене, я вважаю, маленька. Це на комуналку йдеться пенсія, на медичне обслуговування, на харчування. І залишається дуже мало. Добре, що у мене є чудові діти, тому якось ось так і намагаюсь вижити. За словами начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Сичугової, перерахунок пенсії передбачений законом про державний бюджет на 2019 рік. Оскільки розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 1 липня збільшується до 1564 гривні, відповідно, настає право на перерахунок насамперед одержувачем пенсії в мінімальному розмірі. Одночасно збільшується розмір максимальної пенсійної виплати, оскільки вона у нас прив'язана до 10 розмірів мінімальної, це 15 640. Це підвищення всіх надбавок, підвищень, розмір яких розраховується з мінімальної пенсії. Також підвищення пенсії до 2000 отримали жінки зі страховим стажем від 30 років та чоловіки зі стажем 35 років. Таких людей в Миколаївщині 68 тисяч. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні на три маршрути міста Миколаєва вийшло 13 нових автобусів, які місто закупило на умовах лізингу. Сьома ранку з КП «Миколаїв-Пастранс» до маршрутів міста стали нові автобуси МАЗ. Спочатку заправка, а після роз'їхались по своїх лініях. Віталій Самойленко – один з перших пасажирів автобусу, який вийшов на 91-й маршрут. Каже, він набагато зручніший. Ну, краще, ніж в маршрутках. Набагато комфортніше. А в маршрутках ця давка постійно. Якщо б я знав графіки, коли вони ходять, як у Європі ходять кожні 15 хвилин, то було б набагато зручніше. Я знав би, що кожні 15 хвилин я можу спокійно доїхати. З Віталієм Самойленком погоджується інший пасажир Євген Рязанцев. Звісно, більш просторний, новий. Звичайно, просторніший, новий, комфортний, але з часом буде зрозуміліше, що краще. Якщо такі автобуси, то є сенс заплатити більше. В цей автобус вміститься більше людей. Сергій Іпатенко 5 років працював водієм маршрутного таксі. Сьогодні перший день за кермом нового автобуса. Ті маршрутки, звичайно, з цим автобусом не порівняти. Це небо і земля. Сьогодні перший день. Подивимося, як він далі буде себе вести. Перше враження хороше. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко говорить, автобуси три місяці працюватимуть у тестовому режимі. Протягом цього часу співробітники КП «Миколаїв-Пастранс» спостерігатимуть, наскільки новий транспорт задовольняє потреби в перевезеннях, а також доцільність їх руху даними маршрутами. Чому 13? Тому що, ну, к сожалению... Чому 13? На жаль, ця ситуація загальна по Україні. Дійсно, водіїв-професіоналів такого класу замало. В тестовому режимі 5 автобусів курсуватимуть маршрутом номер 51 – станція Миколаїв-Пасажирський, Тернівка, 3 автобуси 81 маршрутом – ракетне урочище на Мив, та ще 5 91 маршрутом – кладовище в Балабанівці, центральний міський стадіон. Графік руху стане доступним на сайті міста за 2 дні. По закінченню тестового режиму, говорить Юрій Андрієнко, стане відомо, чи залишаться нові автобуси на тих маршрутах, де працюють від сьогодні. Я сподіваюся, у нас вийде реалізувати проєкт приобретення. Я сподіваюся, що у нас вийде реалізувати проєкт на придбання 60 тролейбусів для електротранспорту. То, звісно, автобуси з тих маршрутів підуть в Коренниху, Варварівку. Але, як ви вже знаєте, по тролейбусах прийнято рішення на рівні міського голови, і банкіри з нами погодилися.
Ми трішки поміняли формат придбання. Було просто 50 тролейбусів звичайних. Ми трішки переграли і хочемо реалізувати проект по 40 звичайним і 20 тролейбусів з можливістю автономного ходу. Нагадаємо, 21 травня Миколаєві на площі Соборній презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть протягом місяця. Вийшли за 2,5 місяці. Мер Олександр Сінкевич пояснив це тим, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на комунальні автобуси, які придбали у лізинг за 73 мільйони гривень. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. В Миколаєві в 11-й відбувся обласний авторський конкурс художньої творчості серед людей з інвалідністю «Первини півдня». Непосидюче, риже кошеня грало в світлі сонця. Раптом кошеня напружилось, бо відчуло на собі три дитячі погляди, що дивились цікавістю за грою. Діти захопились. Будемо знайомитись. Любов Біленко у конкурсі бере участь в 10-те. Зачитала уривок з повісті, над якою працює, твір про інклюзію. Жінка говорить, у своєму житті завдяки батькам та шкільній вчительці відчула, що таке інклюзія. Я не відчувала ніколи якоїсь там дискримінації, навпаки. Намагалися от допомогти, причому, знаєте, не виконувати все за мене, а наблизити це все. Ну як моя мама, вона була... Ну, вона в мене мудра жінка, і вона не боялась відпускати мене просто з дитинства в здорове середовище. І тому для мене не було стресом, розумієте, гуляти з здоровою дитиною. І для неї не було це стресом. Валентина Ігнатова третій рік поспіль бере участь у конкурсі. В номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Жінка виготовляє обереги, робить ляльки-мотанки. Для мене це відпочинок. Відпочинок, і, звісно, його робить з любов'ю, з побажаннями той людині, якій ти це подаруєш, щоб це було дійсно на щастя, на здоров'я. Кожна лялька є своя історія, тому що такі ляльки, наприклад, як мотанка травничка, да, вона оберігає на здоров'я, вона в неї тут травичка, м'ята, меліса. Ольга Рибчинська із Нового Бугу показує свої роботи поза конкурсом. Жінка вишиває. Говорить, народилась на Поділлі, яке завжди славилось майстринями. Я коли ж починаю вишивати, сідаю за вишивання, я встаю поїсти або що-то там зробити. У сім'ї мене прямо тяне. Тяне як магнітом, щоб швидше закінчити і побачити, який з нього вийде чи картина, чи подушечка вишита, що я там вишиваю. Конкурсанти змагаються в жанрах – авторська пісня, поетичний твір та проза, декоративно-ужиткове мистецтво. Сьогодні учасників понад 65 з усіх жанрів. 30 буде безпосередньо демонструвати свої таланти на сцені, а художнє декоративне мистецтво також понад 30 осіб прийняли участь, роботи їхні є у нас. Переможці конкурсу щороку, крім дипломів, отримають грошові подарунки. Виділені кошти на фінансування громадської організації осіб з інвалідністю за рахунок коштів обласного бюджету. Ви знаєте, що нещодавно проходив у нас конкурс на підтримку громадської організації. І от саме за рахунок підтримки громадської організації осіб з інвалідністю в цьому році також передбачені ці, ну, взагалі організація цього заходу і в тому числі і подарунки грошові. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 18:30. Гарного вам вечора!